Площа Курятовича, автобус номер 22 і 2. Окрім відсутності ремонту, салон потерпає від антисанітарії. Незважаючи на жахливі умови, горетранспорт курсує, як ні в чому не бувало. Чи комфортно пасажирам в таких умовах? Ні, некомфортно. Їздити некомфортно, оскільки потребує повного удосконалення маршрутки, міст. Мені недалеко їздити, тому не замечаю проблемы. Я теряю такие деньги, нет, чтобы вот эти отремонтировать. Посмотрите, какие сиденья. Это ужасно. Автобус 21-го маршруту. Стеля пропускає дощ, через що сидіння в салоні мокрі. Про комфорт годі й говорити. І таких автобусів не один і не два. В автопарку запевнили, вказана маршрутка вже на ремонті, а разом з нею ще 10. Вона знята з маршруту, вона зараз, поки її не відновлять цей дах, то вона їздити не буде. Є механік тут, який щоденно перевіряє машини. Якщо машина технічно несправна, він її на лінію не випускає. Є питання до нас, є проблема така ця. Є проблема взагалі мені до автовиробників, тому що машина 2000 року випуску, на ній дах ще не повинен текти, хоча б до 15 років її експлуатації. До речі, підприємство, що обслуговує ці маршрути, належить родині ужгородського міського голови Богдана Андрієва, а контролювати умови перевезень мають його підлеглі. Тим не менш, подібні автобуси, що обслуговують 22-й маршрут, за словами керівника відділу транспорту міськради, не повинні випускатися на маршрут. Якщо у перевізника є систематичні порушення вимог чинного законодавства, ми маємо право достроково з ним розірвати договір на перевезення. Ми можемо розірвати договір, але це потягне за собою відсутності будь-якого перевезення на окремому маршруті. Наразі перевізник попереджений і йому встановлена вимога усунути порушення вимог чинного законодавства. Зі слів перевізника, протягом тижня авто відремонтують та випустять на маршрути. На цей період АТП залучить резервні автомобілі. Інший варіант вирішення проблеми – створення комунального підприємства, котре б перевозило містян. Таке рішення прийнято ще минулого року, та автобуси і досі не закуплені.